Вітаю усіх, хто нас дивиться. Особливості роботи ЗМІ в умовах загрози національній безпеці України. Це тема сьогоднішньої нашої програми. У нас в студії пан Олександр Поронюк, підполковник, військовий журналіст, начальник Західного регіонального медіа-центру Міністерства оборони України, місто Львів. Добрий вечір. Пан Тарас Грень, підполковник, військовий журналіст, учасник АТО у складі прес-центру антитерористичної операції, офіцер Західного регіонального медіа-центру Міністерства оборони України, місто Івано-Франківськ. І пан Вадим Бакай, підполковник, військовий журналіст, заступник начальника Західного регіонального медіа-центру Міністерства оборони України, місто Львів. В іншій студії у нас пан Ігор Корочек, військовий історик, волонтер. Усіх вітаю. Отже, на сьогодні є дуже багато і аналітики, і програм, які стосуються, власне, інформаційних загроз. І багато є дискусій щодо роботи української журналістики, в першу чергу. На вашу думку, які на сьогодні є перед українською журналістикою інформаційні виклики в рамках національної безпеки України? Дозвольте, я вже розпочну. Ще раз добрий вечір, шановні тернополяни. Ви знаєте, що зараз ми знаходимося фактично в стані неоголошеної війни, коли дуже багато людей знаходяться на сході України зі зброєю в руках, захищають територіальну цілісність нашої безпеки. Коли наша економіка переходить на військові рельси, коли в основному всі новини заповнені подіями, що стосуються Збройних сил і інших військових формувань держави. Зрозуміло, що дуже велика кількість інформаційних агенцій приділяють значну увагу, власне, і цим подіям. І як вони подають, як вони висвітлюють, від того залежить і моральний клімат нашої громади, і громадська думка, і складається враження від того, наскільки ефективно чи неефективно діють державні органи влади. І багато викликів, які на сьогоднішній день існують перед журналістами, чи журналістикою українською, вони прийшли до нас фактично з минулого тисячоліття, тому що щось свій час не доробили, щось свій час не допрацювали, на щось взагалі не звернули уваги. І тепер ми маємо проблеми, які треба терміново виконувати, а вірніше треба було виконати ще вчора. І це і питання, наскільки професійно підготовлені цивільні журналісти до висвітлення інформації, що відбувається на Сході, наскільки реально висвітлюються події, що відбуваються в Збройних силах і інших військових формуваннях, кому довіряти, які інформації, чи інтернетовським сайтам, чи соціальним мережам, чи людям, чи офіційним телеканалам, багато яких, на жаль, на превеликий жаль, знаходяться у власності держави. І їхні власники знаходяться, якщо не в кращому випадку не на Заході, то в гіршому випадку вони знаходяться на півночі або в нашого північного сусіда. І зрозуміло, яку вони ідею, які вони думки вбивають в голови наших громадян. І тому, кажу, такі виклики, вони потребують максимального, я би сказав, зосередження і акумуляції всіх інтелектуалів, тих, хто дотичний до інформаційної безпеки, для того, щоб мати спільну думку і говорити про те, що на сьогоднішній день є з точки зору держави, з точки зору українців. Будь ласка. Найголовніші загрози, з якими можуть стикнутися журналісти в своїй роботі, це те, що в соціальних мережах або в інших засобах масової інформації дуже багато є інформації, яка вкидується нашими ворогами, щоб збентежити людей, обурити, щоб посіяти якусь паніку. А журналісти конкурують, не журналісти, а різні ЗМІ конкурують між собою щодо оперативності і намагаються швидше цю інформацію оприлюднити. Не перевіряючи її, тому що все це йде не з офіційних джерел, це якісь, можливо, навіть надумані, можливо, штучно створені якісь повідомлення, які якраз от і впливають на громадську думку. Це на моє переконання, дуже шкідливо для нашого суспільства, сприйняття взагалі того, що відбувається навколо нас. Ваша порада все ж таки
не брати інформацію, не перевіривши її хоча б з двох джерел, так? Тобто, ну, не рахуючи того джерела, наскільки я ще за своїх часів, коли я вчився, нас вчили завжди, журналіст має бути, якщо він хоче видати якусь інформацію в ефір або в оприлюднити, він має повністю все перевірити. Тобто, навіть не то, що перевірити, є така народна мудрість, 7 раз поміряй, 1 раз відріж. Так само і журналіст має керуватися цією мудрістю, тому що можна вкинути слово, як слово, ще кажуть, слово не горобець, вилетить не спіймаєш. Якщо щось оприлюднено, потім спростувати цю інформацію, яка, якщо вона неправдива, дуже важко, дуже складно. І треба докласти чимало зусиль для того, щоб переконати потім суспільство, що це була хибна якась думка. Будь ласка, ви учасник АТО і, напевне, зустрічалися неодноразово з медійниками, які перебували безпосередньо в зоні антитерористичної операції, і, відповідно, можете скоригувати і дати поради тим, хто туди буде їхати, і скоригувати їхню діяльність там, щодо висвітлення, щодо поведінки. Будь ласка. Ну, взагалі дуже добре, що у нас вже, в принципі, наша журналістика, от особливо та, яка кризова, що зараз сталося там на сході України у нас, вона вже доросла до того, що відбулася певна спеціалізація. Тобто, скажімо, з центральних телеканалів там вже склалися певні групи, які приходять на ротацію, міняють одна одну, там кожен телеканал або видання, вони мають 3-4 своїх таких групи, які міняють одна одну. Тобто, туди вже приїжджають ті люди, які знають, як працювати, що працювати, знають ті основи, ті ази. Проте потрапити в зону АТО для отримання інформації можуть журналісти всіх видань, тобто це відкрито для всіх офіційних видань, які є на території України або за нашими межами. Для цього потрібно пройти акредитацію в СБУ, і дуже бажано було би співпрацювати з офіційним представником. Це прес-центр АТО, в якому є речник АТО і група пресофіцерів. Тобто, ну, механізм сам по собі виглядає наступним чином. Там щотижня прес-центр АТО приходить від СБУ окремий лист акредитації на журналістів. Приходять журналісти, приїжджають, ну, в даному випадку в Краматорськ. Вони спілкуються з речником АТО, кажуть спрямування, яке вони хочуть отримати, тобто матеріал якої тематики, звідки. Бо дуже часто буває так, що журналісти приїжджають просто так, самі по собі, бо ніби якби там немає такої якоїсь зони з обмеженим доступом чи ще щось. А оскільки нас вільна держава, тобто журналіст має право займатися своїм видом діяльності де-інде. То, скажімо, в деякі військові частини вони просто не пускають їх на свої позиції, на ще щось, кажучи тим, що ви не акредитовані, ми вас не знаємо. А так, журналістам допомагається, щоб потрапити там в якісь закриті, там на якийсь дальній блокпост чи ще в якісь місця, отримати офіційний коментар там від вищих посадових осіб з точки зору. Тому, будь ласка, можна звернутися до спочатку на сторінку СБУ в інтернеті, після цього прес-центр АТО. Ну і далі вже працювати там. А механіка роботи вже там пояснюється дуже швидко. Там нічого складного, просто не можна фотографувати позиції, скажімо, робити там панорамні зйомки, не можна фотографувати обличчя людей, які не хочуть, щоб їх фотографували, не можна фотографувати зразки техніки озброєння на марші, не можна фотографувати номера, ну, тобто робити знімки таким чином, щоб було видно номери техніки, там, скажімо, або якісь розрізнювальні знаки, які цю техніку можна до того чи іншого підрозділу підв'язати. Ну і все, але це елементарні правила, норми, які, здається, тепер вже знають всі журналісти. У нас в іншій студії пан Ігор Крочак, який теж журналіст, але окрім цього військовий історик і волонтер. Як військовий історик, волонтер і журналіст часто буває теж у зоні АТО. З якими, можливо, прецедентами, які стосуються інформаційної сфери, ви стикалися, коли перебували там? Точніше, перебували там, приїхали сюди, і тут починаєте читати, а це не відповідає тому, що там було. Ну, доброго здоров'я усім глядачам. Я багато з чим погоджуюся зі своїми колегами, тим паче, що система освіти, я так само вчився в тій самій альбоматері, в якій вчилися вони, Львівський воєнно-політичний факультет воєнної журналістики, ну, вже другий історичний факультет.
Але зараз я не перебуваю на дійсній військовій службі, не ношу погони на плечах, і тому в судженнях маю деяку, скажімо так, точку зору, можу висловити собі те, чого не можуть сказати офіцери діючої української армії, а вони є офіцерами прес-центру і тому подібне. Ну, в дійсності, до тої війни, яку проти нас почали вести, ми були не готові. Тобто, в дійсності, є небойова складова, яку північний сусід добре вивчив під час своїх кампаній на Кавказі, в Чечні, потім в Грузії. Я з 90-х років частенько відвідував деякі гарячі точки колишнього СНД, і Литва, і інші. От. І можу сказати, що російська пропагандистська машина, вона зробила певні висновки, поступки вперед і вдосконалила свою роботу. Тому ми стикнулися з цією небойовою складовою, яка дуже відчутна. Тобто поширення тимчасових панічних слухів, йдуть на Маріуполь, не йдуть на Маріуполь, деякі сайти підхоплюють, фактично поширюють її. Реально в Путіна немає сил, навіть незважаючи на те, що в нього є 90 тисяч добре підготовленого війська, ввести повномасштабний наступ на Україну. Да, він може вирівнювати з допомогою того ополчення, в яке всунуті досить серйозні російські спеціалісти, лінію фронту, нести снайперську війну, контрснайперську війну, а зимова позиційна війна, вона буде в цьому. Але фактично деякі наші сайти, тобто про що ви говорили в першій частині, в погоні за сенсацією, вони поширюють в той вкид, який подається нам від північного сусіда. З цим треба серйозно розбиратися, але тільки підготовлені люди, так як і говорили мої колеги, контрпропаганда, військова журналістика, вона би мала би реагувати. Справа в тому, що в певний період часу у нас була прогалина, коли ми цих спеціалістів не випускали. Тобто останній період – це 90-ті роки Радянського Союзу, коли випустилися спеціалісти, потім ще трошки пару випусків були, а потім… І зараз, спочатку, від березня місяця, я спостерігаю за багатьма нашими виданнями, серйозними, вони на свій страх і ризик вели по-своєму. Там і «Цензорнет», і «Українська правда», тобто такі серйозні потуги, ресурси в інтернет-мережі. І тому, звичайно, що в нас виявилися дві площини. Тобто є офіційна прес-служба Ради національної безпеки і оборони, Міністерства внутрішніх справ, які подають дозовану, регламентовану інформацію. І є в нас інформація, яка проходить по лінії спеціалістів досить непоганих, так, наприклад, Юрій Бутусов і інші, йде по сторінкам інтернет-видання. Так само і доступ до інформації мають по-різному. Офіційні представники, так, через прес-службу Служби безпеки України, приїзд туди, в зону АТО, робота, але суть в тому, що вони включаються в цю інкорпоративну рамку роботи державних структур в зоні АТО. Мені доводилося в основному, я перший свій період поїхав як журналіст, пробував через прес-службу антитерористичної операції, але поміг так само Петро Гасай, наш один з випускників Львівського училища, я пропрацював. А далі я зрозумів, що краще працювати як волонтер. Приїжджаєш на місце з волонтерською допомогою, це реальна допомога. І тоді говориш з командиром частини. От крім того, я ще військовий журналіст, в мене такий послужний список, я був то там, то й там. Дозвольте працювати. Він дозволяє в тих межах, яких можна працювати, волонтерові журналісти. Ну, звичайно, попадалися і скрутні становища, і обстріли, і тому подібне. Але, в принципі, я підготовлений до цієї роботи. Тому я думаю, що має бути два види підходу інформації. Тому що дозована державна інформація, вона несе цей відтінок глибокої централізації. А суспільство потребує зараз всебічної об'єктивної інформації, щоб як краще розгортати інформаційну війну. І війна йде не тільки на Донбасі, вона йде кругом в Україні, просто вона менш помітна. В тому ж інтернеті, дипломатична війна за межами України і тому подібне. Тому можна молодим спеціалістам з галузі журналістики, студентам, історикам долучатися до цієї війни. Але треба, звичайно, що з допомогою старших колег проводити семінари, тренінги і тому подібне. Тобто виходити на англійській мові, на російській, тому що люди на Донбасі і в Росії, вони читають на російській мові. Українську мову знають, але не в такій мірі. І тому це буде серйозний поступ. Ми будемо заповняти ті прогалини, де ми відстаємо. І тоді в нас буде це вирівнюватися. Ну, а з допомогою критики,
Звичайно, що потрібно доступ висококваліфікованих спеціалістів, які не включені в пул Міністерства оборони чи Міністерства внутрішніх справ, але в дійсності провірені, що це і патріоти України, але потрібно їм дозволяти можливість працювати в зоні АТО, тому що вони не замиленим оком журналіста, скажімо так, цивільного, але який має військові знання, можуть побачити те і можуть видати ту нормальну конструктивну критику, яку не можуть видати собі офіцери штатної прес-служби. Тому я думаю, що це має бути дуже здоровий такий гармонійний баланс. Тоді ми будемо перемагати. Дякую. Ми маємо ще два коментарі упродовж того, що говорив пан Ігор. Коментар заступника командира батальйону ООН Бориса Гуменюка і волонтера самооборони Тернопільщини Юрія Моргуна, який теж стосується їхньої оцінки роботи засобів масової інформації в Україні. Я попрошу режисерів дати зараз ці коментарі, а ми їх відкоментуємо після того, як переглянемо. Журналісти мають їхати безпосередньо в АТО, ну, принаймні, мати свої знімальні групи безпосередньо там, на полі бою. Я розумію, що це складно, я розумію, що це ризиковано, я розумію, що журналісти можуть загинути, але коли журналіст побачиться на власні очі, він може об'єктивно це висвітлювати. Окрім того, отут вже в тилу, так би мовити, на материку, умовно кажучи, є багато бійців, які пройшли війну. Люди на ротації, люди на лікуванні, поранені. Знову ж таки, родини загиблих. Треба їхати до них. Ніщо вам не може сказати про війну очільник області чи міста. Він нічого про неї практично не знає. Нічого про неї не знає генерал. От, він нічого вам доброго не скаже. І послуговуватися його думкою чи його точкою зору не варто на те, щоб мати об'єктивну картину. Інформаційна політика телеканалів на сьогодні, на вашу думку, вона є коректною до того, що в Україні йде війна? Абсолютно некоректно. Я б сказав, навіть більше, вона безсовісна. Тому що от йдуть новини, там, наприклад, вечірні новини, так? Підсумкові новини дня. Там загинули люди, там поранені люди, там бомблять, там стріляють. Закінчилися новини і починається майже на кожному каналі якесь свого роду розважальне шоу або якийсь черговий ментовський, московський серіал. Ну це ганебно, це просто ганебно. Такого буде немає, я не знаю як, але з цим треба припиняти. Я практикуючий волонтер, і ми періодично туди заїжджаємо. Ну, перше правило, яке ми свої відеокамери і мобільні на період перебування виключаємо. Якщо ведемо зйомку, ми її погоджуємо безпосередньо з військовими, з якими ми контактуємо. І третє правило, більшість того, що ми знімаємо, воно попадає в наші особисті архіви. У нас є домовленість не передавати їх третім особам і не використовувати в інформаційних повідомленнях без згоди, без погоджених кадрів, безпосередньо з тими військовими, з якими ми контактуємо. Це три основних правила, які ми завжди дотримуємося. Так само, якщо ми їдемо туди, ми не інформуємо громадськість про наші поїздки, місце перебування, куди ми плануємо доїхати, і мета перебування, з ким ми збираємося там контактувати. Ця інформація попадає в ефір тільки після того, коли вже місія виконана, і, скажімо так, наші волонтери повертаються назад. Ну, ми зіткнулися ще з іншою проблемою, про яку нам розповідали військові. Це те, що безпосередньо в зоні бойових дій, а на тих блокпостах, які безпосередньо, скажімо так, знаходяться в дотичності до блокпостів сепаратистів, на сьогоднішній день військові намагаються журналістів не пускати. І вони це пояснюють дуже просто. Оскільки дуже часто журналісти ведуть трансляцію онлайн, в онлайн-режимі, і та відеокартинка, яку вони знімають безпосередньо на наших передових позиціях, на блокпостах, попадає безпосередньо в ефір або в інтернет, виникають ситуації, коли протягом півгодини-годину ці території, ці блокпости обстрілюються сепаратистами. Тобто, враховуючи високий рівень технічної підтримки з боку Росії сепаратистів і те, що вони оперативно знімають інформацію з наших електронних носіїв, відповідно, військові зараз не практикують пускати на передову журналістів. На мою думку, це правильна позиція, і ми вважаємо, що
З одного боку, бажання громадян України отримати правдиву інформацію про те, що відбувається на сході України і те, як живуть наші бійці, треба поєднувати з безпекою тих самих бійців, які там знаходяться. Тому ми на перше місце в цій ситуації виставляємо саме безпеку наших бійців. Те саме стосується і транспортування військової техніки, і озброєння безпосередньо українського туди на передову. Тим більше, що враховуючи домовленості в Мінську, безпосередньо на передовій нашої військової техніки знаходиться в обмаль. Але вона знаходиться в резерві на територіях, які близько лежать до отої буферної зони розмежування. І знову ж туди журналісти мають вільний доступ. І знову ж висвітлення тих об'єктів військового спрямування, які знаходяться безпосередньо в території найближньої до АТО, є більш доступною для журналістів. Тому що журналісти також повинні в тому сенсі бути більш відповідальними відносно того, щоб бажання заспокоїти наших громадян, що там все нормально, що війська там є, техніка там присутня, воно ж може обернутися, скажімо так, другою стороною медалі, негативною, про те, що противник, маючи таку інформацію, більш швидше буде зорієнтований відносно реального розташування наших Збройних сил і військової техніки. Ось такі позиції двох наших, можна сказати, експертів. Є думка, що потрібно висвітлювати і їхати туди. Ну, водночас так, бо тільки так можна розказати правду, так, щоб не поширювалися чутки, а ми знаємо, що так побудована людська психологія, що чутка набагато легше поширюється і набагато швидше сприймається, ніж правдива інформація. З іншого боку, потрібно працювати так, де головне має бути в журналіста, головна позиція – це не нашкодити ні собі, ні бійцям, ні іншим територіям, які можуть бути цікаві для ворога. Ну от буквально вчора журналіст одного з наших національних телеканалів, така Оксана Котова, вона знімала сюжет з такої дуже гарячої точки. І в неї вийшов там фактично, журналісти попали, ну, була загроза життю і журналістів, але для того, щоб показати правду, вони лишилися там знімати, і вони зробили сюжет, це було в вчорашньому вечірньому ефірі. Взагалі, журналісти, які працюють там, в зоні АТО, вони, це люди, знаєте, я хочу сказати їм дуже велике дякую, адже всі, з ким я там стикався, це люди дуже такої кришталевої чесності і відданості своїй роботі. Я був свідком, наприклад, коли оператори двох компаній просто після першого мінометного обстрілу сіли в машину і втекли. Кинули камери, кинули все обладнання, втекли. Але дівчата, які були журналісти, там вони сказали, ми не можемо полишити глядачів наших каналів без сьогоднішнього випуску новин, без того, що робиться тут. Вони взяли в руки камери, продовжили роботу там. Про коректність, це про те, щоб чи працювати там, чи не працювати. Про коректність роботи там люди вже зрозуміли це. Це вже, от, як казав вже з самого початку, що відбулася вже така певна спеціалізація журналістів. Тобто приїжджають туди ті журналісти, які працювали там з самого початку російського вторгнення в Україну, починаючи з Криму, ще там багато журналістів працюють. Вони прекрасно знають, як себе вести, як працювати. От, скажімо, був такий випадок, коли начальник одного з блокпостів просто заборонив знімати взагалі от будь-що. Обличчя, техніку, все. Але журналістам, там Дар'я Оліфер, йому треба було працювати і треба було зробити випуск новин. Ну, здавалось, патова ситуація, все, знімати не можна. То вони тоді зняли сюжет через руки людей, які на тому блокпості. Зробили цілий сюжет, показуючи тільки руки людей. Все, нічого. Жодного плану місцевості, жодного виду зброї. Так, солдатів, офіцерів, просто руки людей, які там є. І на цьому була побудована вся робота і журналіста, і оператора. Тобто такі, це була настільки професійно знайдена така от шпариночка. Вихід так, і вихід. Молодці, я просто схиляю голову і кажу велике дякую журналістам за те, що вони, працюючи там, вони ризикують своїм життям, вони ризикують своїм здоров'ям, але вони намагаються показати всій Україні правду про те, що там відбувається. Я ще хочу додати, що завдячуючи мас-медіа, фактично зроблена така, я боюся, не хочу казати слово революція, але зроблена така позитивна еволюція в силовому відомстві. Те, що роками забюрократизовано, зокрема тендери, про які ми вже так
Щодо військової галузі. Щодо військової галузі, що ми фактично з ненависті вже сприймали. Ну як то так? Треба вже негайно форму пошити, там, чи бронежилети, чи ковлари, шоломи. Пам'ятаєте, як це все звучало, коли журналісти піднімали проблеми, коли вони показували... Процес пришвидшувався. Процес не то, що пришвидшився, він зрушив з місця. Наприклад, от щойно я перед ефіром мав розмову однієї з волонтерських організацій. Вони кажуть, що от ми хочемо там доставити бронежилети, ковлари, шоломи в одну з механізованих частин, які знаходяться на території Західної України. Поцікавиться, чи треба, чи не потрібно, чи не потрібно. Виходжу на цю військову частину, вони говорять, ви знаєте, ми вже по лінії Міністерства оборони маємо якісні бронежилети, ковлари, шоломи. Тобто державна система, нехай вона важка, бюрократична, але вона вже зрушила з місця і вже більш швидко реагує на виклики сьогоднішнього часу. І вже волонтерам повний респект і наш низький уклін за те, що вже намагаються дати прилади нічного бачення, створюють наші волонтери безпілотники, які забезпечують аеромобільні підрозділи, артилерійські підрозділи. А це, в свою чергу, дає вже можливість зберегти життя, здоров'я наших армійських вертолітників і тих інших спостерігачів, які би повинні були висуватися в зону потенційної небезпеки. Тобто, за рахунок модернізації збільшується якість і ефективність діяльності військових підрозділів на межі миру і війни. Дякую. Але от таке питання. От ця інформація, яка стосується забезпечення військових, зокрема, от теплим одягом. Бо тут дуже було, пам'ятаєте, так? Була заява, потім була інша заява, були вибачення, що не все так є і гладко. І на сьогодні... Ну, військові і надалі потребують теплого одягу, різного одягу, бо він нищиться дуже швидко. І техніку потребують постійно, вона теж там нищиться дуже швидко. І, на жаль, так як ви кажете, державна машина дуже повільно в цьому напрямку працює. Волонтери допомагають. Але от висвітлення цієї інформації у засобах масової інформації, на вашу думку, це позитивно? Це теж допоможе зрушити це питання? Абсолютно позитивно. Бо, розумієте, інформаційна атака, вона була скерована і на підрив волонтерського руху. Я думаю, що просто такої сильної не відбулося, адже Росія не очікувала, що українці настільки міцна нація своїм духом, що вони зможуть згуртуватися. І оцей от волонтерський рух, він фактично він згуртував нашу державу. Тобто волонтери між собою... Я був свідком, коли волонтери знайомилися, от в зоні АТО, вони знайомилися з різних регіонів, і після цього об'єднувалися в такі свої рідні корпорації, вже східно-центрально-західні, і вони вже обмінювалися не тільки інформацією, а якимись речами. Тобто у когось були теплі шкарпетки, у когось були теплі рукавиці, і вони між собою вже обмінювалися такими речами. Це, розумієте, і показ таких волонтерів, те, що воно вселяє довіру людей. Тобто, коли людина бачить, о, я приніс в цій волонтерській групі кошти, продукти, речі, а ми тепер бачимо, що вони дійсно вийшли туди на передову, вони дійсно це передали, це дійсно працює, їм можна вірити, довіряти. І це як ще одне підтвердження правдивості того волонтерського руху. Це надзвичайно дуже добре, бо, на щастя, або на жаль, ми зараз не можемо обійтися без волонтерів. Це факт, якого... Ну, військові кажуть, що це велике чудо, що є такий рух волонтерів, бо і добровольці, і регулярної армії. Бо все ж таки державна машина, навіть якщо б вона запрацювала, все одно дуже повільна, а часто треба вже. І дзвінок вночі, відповідно до волонтерської організації, і вони намагаються за добу, от те, що треба вже, всілякими способами доставити. Такої швидкості, на жаль, поки що держава не може продемонструвати. Ви знаєте, є ще, крім матеріального, є ще дуже сильний моральний аспект і моральна підтримка волонтерського руху. Бо... Люди, які знаходяться там, вони відчувають реальну підтримку людей, яких вони захищають. Тобто для наших воїнів Україна – це не щось таке ефемерно велике і гарне слово з якоїсь там дошки, гасла чи ще чогось. Україна – це от конкретно те, що от він бачить, що до нього приходить. Коли ти відкриваєш пакунок... Там лист. І там лист. Від дорослого, чи від дитини. Так, я, наприклад, я зберігаю всі ці листи, вони в мене в рамках, і я зроблю у себе в кімнаті, в мене одна стіна буде
присвячена виключно цим листам. Це настільки сильно морально, сильно енергетично. І це, ти розумієш, що ти робиш, для чого ти там. І розумієш, що жоден пропагандистська система, жодна би не змогла підняти і втримати моральний дух, так як, от, скажімо, така волонтерська допомога і волонтерська підтримка. У нас в студії волонтер, військовий історик і журналіст за сумісництвом. Пане Ігоре, от ви в складі різних волонтерських груп буваєте там. І, от, власне, як зустрічають військові от волонтерські групи? І що ви зазвичай, які перші слова їм говорите? Ну, дійсно, я їздив з різними волонтерськими групами. Як своїми унсовцями, наприклад, до унсовців, так і до частин Збройних сил України, Міністерства внутрішніх справ, батальйон Тернопіль і тому подібне. Тобто Тернопільська самооборона і з Юрієм Моргуном. Значить, дійсності ефективність волонтерів тоді, коли є кілька груп, принаймні, навіть з різних областей. От в Черкасах є така пані Ліда Сівак, вона пенсіонер-вчитель, вона з своїми коліжанками-вчителями в літній кухні закручують борщові приправи, ну, протушені. Але вони не мають автомобіля, вони дзвонять до луганських волонтерів, луганські волонтери підскочили, мають машину велику, забрали ці трьохлітрові слоїки, фактично повністю грузова машина, на спеціальний склад. Ми звідси з Тернополя, Василь Конько на своєму автомобілі швидкісному, ну, бусикові, привозить певні речі, переганяє з заходу Opel Frontera для розвідників, типу позашляховики. Тобто фактично йде комплексно. На тому складі, десь, який він є близько зони АТО, йде класифікація цих... Що потрібно на ті блокпости? Сухі борщі, борщові приправи закручені в банках, тушонка, теплі речі. Тобто розфасовка є, на тому блокпості були, там в них є ще на два тижні. Тобто не так, як колись на початках ми працювали, допустимо, привезли і тушонку, її забагато, а чогось іншого немає. Хлопці, наприклад, міняють. Тобто це вже... рух сьогодні відпрацював так, систему інформаційну. Він же йде системний. Він системний. Системний, і вони знають, що, де потрібно, кому, скільки, через скільки привезти знову. Так, є, наприклад, спеціалізовані групи. Ну, наприклад, в Унсовці у нас є хлопці, які теж мають спеціальну підготовку, військову підготовку. Вони знають, які приціли, які каліматори, які цивюшки до автоматів, які тактичні ремні. Тобто це вже є така специфічна волонтерська допомога. Допустимо, це не їде бус цілий, а в легкову машину можна в багажник взяти ті речі, які є край необхідні для ураження противника. Тобто це додаткове обладнання на озброєння, навісне. Кронштейни до прицілів і тому подібне. Це все потрібно, щоб той волонтер, який займається цим, щоб він цьому мав тяму. Це вже теж пішла класифікація. Тобто я можу сказати, я їздив з багатьма, що дійсності оцього Генеральний штаб Російської Федерації не врахував. В них були, до них перебігли наш колишній президент, представники Служби безпеки України, ціла купа офіцерів вищого рангу Збройних сил України, Ради національної безпеки і тому подібне. Вони мали повністю всю інформацію. І фактично вони володіли тим, де натиснути, скільки військ вести, як провести п'яту колону, ну, тобто ці всі ополчення і тому подібне, і що все впаде. А от цього руху волонтерського, дійсно, всі мої колеги, я дуже їм вдячний, діючим офіцерам прес-служб, що вони з такою добротою відзиваються. Дійсно, і ті солдати і офіцери на передових постах, от під Новотроїцьким ми попали під роздачу, почався обстріл постів, там танковий підрозділ наш. І коли ми вигружаємо ті бушлати і штани теплі, він каже: «Ребята, що я должен зробити? Я должен розписатися, командир». Він каже: «Не треба, получай на своїх». Він каже: «Спасибо большое, бо тому що, каже, нам поки що нашого не підвезли». А це вже почалося, ну це було після Покрови, але вночі вже були холодні. Тобто реально, дійсності, на тих передових постах, ще розумієте, тут така, дійсності, конструктивна критика потрібна. Ну якщо йде Урал, тим більше він знятий з хранення, ну, тобто тилової служби, яка підвозить. Він може заглохнути і тому подібне. Волонтери на своїх юрких машинах, позашляховиках, які, ну, спеціалізовано. Мій колега, наприклад, то він після кожного рейсу проводить машині профілактику, зливає масло. Тому що там реальний захист від снайперського вогню – це 160 кілометрів, 140 по трасі, якщо дозволяє йти. Тобто броніків ми не маємо, бронежилетів. І тому вони, волонтери, відносяться до своїх автомобільних засобів досить серйозно, що це на цьому є його життя, безпека, і довести той мінімум. Він багато не візьме, не так, як в Урал, в грузову машину, але він довезе той мінімум, який потрібен на тому блокпості. І тому оце треба брати на озброєння.
нашим тиловикам, тобто допомагати їм. Якщо їм треба... Військовим теж. Так, тому що... Все ж таки ми говоримо про те, що модернізація повинна проходити. Реформування логістичної служби Збройних сил України багато в чому дійсно мало би відбутися, я думаю, власне... За моделлю діяльності волонтерів. За такою, бо вони надзвичайно, це надзвичайно гнучко. Вони надзвичайно, це дійсно так, вони надзвичайно, і нічого зайвого, все по потребах. Тобто скільки вже відбувся такий зв'язок командирів з волонтерськими групами, тобто або людей, які працюють там, скажімо, з волонтерами на місцях. Вони питаються, що вам треба, і під це вже збираються гроші, закуповуються якісь речі. Припустимо, що от приємно дуже, іноді виникають такі навіть спонтанні волонтери. От ми в Краматорську абсолютно випадково зупинилися купити води собі, до нас підійшли місцеві люди і так що і почали, що вам треба. Ну ми з дуже з такою великою пересторогою, що там невідомо що, виявилося, що ці люди щирою душею, краматорчані, вони були надзвичайно вдячні Збройним силам України, що вони прийшли. І вони хотіли віддячитися чимось, помогти Збройним силам, бо знають про забезпечення все. Краматорськ зібрав, купив кілька пічок бульяр'ян, які надзвичайно економні, яким можна обігріти великий намет, в яких може горіти все, що ти туди кинеш. Це дуже потрібно, тому що часто просто дров нема. Можна брати, там хлопці зв'язують, беруть якийсь картон, зв'язують його скотчем, кидають туди, щоб він тлів і давав тепло. Ну, будь-що, що є в руках, воно все там горить. Ті люди позбирали, принесли, але це адресно, конкретно, дуже швидко і саме те, що потрібно. Я думаю, що нашу би систему логістики треба було реформувати, власне, в таку. І було б добре, якби ці люди, які займалися цією волонтерською допомогою, все ж таки прийшли в ці логістичні системи Збройних сил України. Бо я вірю, що люди, які безкоштовно, безкорисно зараз ризикують своїм життям заради Збройних сил України, вони ніколи не будуть брати хабарів і наживатися на якихось державних закупівлях, чи ще на чомусь, чи ще на чомусь. Я хочу, знаєте... одразу хочу звернути увагу, бо наша тема особливості роботи ЗМІ, тобто засоби масової інформації, коли ми говоримо про національну безпеку, якраз мали би звернути увагу на всі ці речі, пропагувати для того, щоб примусити державну машину працювати за методикою волонтерською, ну і пропагувати волонтерський рух для того, щоб ці люди працюють для України і для того, щоб бачили українці, які в них є сини України, і військові бачили, що за ними стоїть ця Україна, і бачив наш ворог, що він воює не тільки з кількома тисячами солдатів, він воює з цією Україною, яка в тилу готова воювати. Я ще хочу додати, нещодавно відбувся телеміст Львів-Дніпропетровськ, де були представники однієї влади, ну, де представники влад, представники засобів масової інформації, волонтерських організацій. І наскільки мені подобалась сама структуризована організація волонтерського руху на Дніпропетровщині, це тобто те, що взагалі максимально ефективне, коли влада спільно з волонтерськими організаціями вирішують питання, які назрівають на тому чи іншому загрозовому напрямку. І в них за напрямками розподілена волонтерська сотня по медицині, по технічному забезпеченню, по продовольчому забезпеченню, по переселенцям, по пораненим. І це настільки дієво спрацьовує, що навіть те, що десь є, ну чому гріха таїти, життя є життя, і є нормальні волонтери, а десь є і лже-волонтери, які намагаються в тому вирі, що зараз відбувається, підлаштуватися і використати щось для себе особисто. І вже такі лже-волонтери просто не може потрапити, тому що знають один одного, і коли приходить хтось зі сторони і має якісь не дуже такі добрі наміри, його миттєво проявляють через засоби масової інформації, і людина вже публічно не може десь появитися і зробити щось погане. Крім того, я хочу сказати велике спасибі тернопілянам, наскільки позитивно, наскільки вони опікуються пораненими, які знаходяться у Львівському військовому шпиталі. Ми щотижнево проводимо брифінги в госпіталі, тому що наш Львівський госпіталь визнаний госпіталем, в якому перебувають важкопоранені з усієї України. До речі, це виходець, керівник госпіталя, це виходець з Тернопілля Іван Михайлович Гайда. Можливо, він тут тривалий час працював, так що я думаю, його багато ще і людей знає. Але йому вдалося налаштувати так роботу в
волонтерських організацій з військовою медициною, що тільки поранені потрапляють в приймальне відділення, вже по пораненому знають, що йому вперше потрібно. Вже отримує пакет, де елементарно першої необхідної допомоги. Коли вже яких потрібно лікарства, яких на даний момент немає, там чи потрібно якусь групу крові, вже це все облаштовано. І я скажу, от коли буде поєднання в прямому розумінні влади і народу, це, власне, і появляється громадянське суспільство, це те, до чого ми мріємо прийти. Я думаю, що це в правильному руслі і йде наше суспільство по таким стосункам. Я ще хочу додати до цього, що цю війну, яку ми відчуваємо зараз на Сході, вона не типова взагалі, ніби яку іншу класифікацію. Тобто ми проводимо зовсім іншу війну, і ми з кожним днем вчимося реагувати на ті ризики, які кожного дня виникають. Тобто з тими ризиками не стикався ніхто. Тобто Україна стикається з тими ризиками вперше. І оцей волонтерський рух, який виник, тому що люди відчували, можна сказати, своєю шкірою відчували, що допомога армії потрібна. І вони від щирого серця цю допомогу всіми правдами і неправдами вони її виконували, доставляли і допомагали війську. Військо дуже вдячне за це. Але державну машину, яка ми знаємо, що вона дуже неповоротка, і це неповороткість цієї машини, вона десятиліттями створювалася. Можливо, це був якийсь, ну, якщо так брати, це був такий задум, щоб цю машину так зробити, щоб вона в один прекрасний момент не змогла зрушити з місця. І практично це вдалося зробити. Але, знову ж таки, українська нація, вона показала, що будь-які загрози, будь-які негаразди вона може подолати. Тобто я вважаю, що українська армія разом з народом, вона це подолала. І народ, який зараз, от волонтерський рух, він докладає зусиль для забезпечення цих бойових дій, якщо б була така потреба, вони б так само взяли зброю в руку і встали поряд з тими військовослужбовцями, які там несуть службу. Зараз я пропоную, от ми згадали громадянське суспільство, оскільки ми говоримо про особливості роботи ЗМІ в умовах загрози національній безпеці. Тут дуже важливо, як громадянське суспільство реагує, як реагують люди на різні повідомлення. Тобто ЗМІ повинні враховувати, які повідомлення вони дають. Навіть одне і те ж саме повідомлення можна написати по-різному, настільки, що в одному випадку це буде констатація факту, і люди з розумінням це можуть сприйняти, а в іншому випадку це може бути сіяння паніки. І ми поставили людям два запитання. Звичайно, це не репрезентативне бліц-опитування, але воно дає розуміння того, як люди сприймають інформацію. І найголовніше, і звертаю увагу глядачів і вас, що ми питали волонтерів, які мають більше інформації, як, наприклад, пан Ігор Крочик, і пересічних громадян, які мають менше інформації, які не їздять в зону АТО. І ви самі зрозумієте, хто волонтер, а хто пересічний громадянин, по тому, як люди оцінюють повідомлення у засобах масової інформації. І назву ці запитання. Одне запитання – чи змінюють повідомлення у ЗМІ вашу думку щодо національної безпеки України? І наступне запитання – новини в контексті подій на Сході України, які викликають у вас емоції. Прошу дати до ефіру. Як впливають повідомлення у ЗМІ на вашу думку про національну безпеку України? Ну, з однієї сторони, я розумію, що паніку сіяти не можна, але не можна аж так людям не говорити правду. Тобто все одно повинно бути в людей розуміння, що відбувається війна, небезпека поруч. Я не знаю чому, але ніхто не думає про захист цивільного населення, ніхто не думає про те, як захистити наших дітей. Досі немає єдиного там тривожного рюкзака, інформації про це немає, про плани евакуації немає, ніхто не перевіряє стани бомбосховищ. Тобто їм вдалося приспати людей, на жаль. А зараз треба будити. Тобто не та ситуація зараз, коли треба мовчати. Новини в контексті подій на Сході України у вас викликають які відчуття?
я розумію, що їхня функція – це так, створити в людей таку думку, що десь щось відбувається, воно ніби є, але воно там далеко, частково тебе стосується, частково не стосується. Я думаю, що треба бути більш оптимальніше, якось це все, якось, ну, розуміти, що вони, ми, в принципі, паніку сіяти не треба, але правду говорити треба. І величезна проблема наших ЗМІ – це підміна героїзму мучеництвом. Тобто не можна виставляти поразки за героїзм, не можна ні в якому разі говорити, називати мучеників героєм. Тому ми будемо там старатися страждати і терпіти. А зараз, коли треба будити, коли треба піднімати людей, коли треба мобілізувати, тобто треба робити все залежне для того, щоб культивувати образ героя. Герої серед нас, але не ті, хто страждають, а ті, хто борються. Ті, хто готові в горло там зубами вчепитися ворогу, розумієте? Не пустити там на свою територію, на свою землю. І проблема ЗМІ – це підміна образу героя-мучеником. Це найбільша проблема. Як повідомлення у ЗМІ впливають на вашу думку щодо національної безпеки України? Бо я не знаю, звідки беруть вони дані ЗМІ, але те, що я чую офіційно, то я, воно якось суперечить тому, що я в дійсності. Я ось зараз йду, дивлюсь, іде напівгола дівчинка і тримає якийсь невеличкий такий плакатик, бо народ перестав здавати одежу для воїнів АТО. А чому перестав? Бо сказали, десь дали через ЗМІ інформацію Міністерства оборони, що армія всім забезпечена. Отак я відношуся до того. Як новини щодо подій на сході України впливають, ну, на ваші емоції? Які емоції викликають? Тривогу чи, може, впевненість? Ну, знаєте, я старий солдат. Я сприймаю все дуже спокійно. Знаю, у мене дід казав, я воював. Батько казав, я воював. Сину, і тобі, мабуть, прийдеться. Так, я це вважаю як щось таке, що від чого ми не втечемо, ми чоловіки. Так що я спокійно це сприймаю, але, звичайно, жаль. Скажіть, будь ласка, повідомлення у засобах масової інформації впливають, на вашу думку, щодо національної безпеки України? Напевно, що не всі повідомлення, і треба фільтрувати інформацію. Скажіть, будь ласка, тоді от новини в контексті подій на сході України, які емоції у вас викликають? Тривоги, впевненості, обурення? Ну, я впевнена на рахунок наших військових, я впевнена і стараюсь тримати, не падати духом, але, звичайно, всяке буває, ну, не знаю, надіємося на краще. Повідомлення у ЗМІ. Чи впливають, на вашу думку, щодо національної безпеки України? Звичайно, що впливають. Кожного дня я переглядаю новини нашого Тернополя, новини нашої України. І, ну, це дає мені певну інформацію, яка зараз є ситуація в нашій країні. Новини в контексті подій на сході України. Які емоції у вас викликають? Тривоги, обурення, впевненості? Ну, перше, це співчуття до наших хлопців, які зараз воюють за нашу незалежність. Також є певна якась тривога, яка згодом може і дійти і до нас, до Заходу. Скажіть, будь ласка, повідомлення у засобах масової інформації впливають, на вашу думку, щодо національної безпеки України? Ви знаєте, не завжди, тому що в мене існує і своя думка відносно цього. Новини в контексті подій на сході України. Які емоції у вас викликають? Обурення, тривоги, впевненості? Насамперед, певно, тривоги. А тоді вже, дивлячись на те, як люди на це реагують, які, власне, там перебувають, то і хочеться вірити, що все буде добре. Скажіть, будь ласка, новини у засобах масової інформації впливають, на вашу думку, щодо національної безпеки України? Важко мені сказати, новини, вони мобілізують народ, тобто народ протирічить дії, вона зважає на дії влади у її рішеннях, виконуючи сам функції цієї влади. А події, вони мобілізують нашу націю на боротьбу з зовнішнім агресором.
Новини в контексті подій на сході України у вас викликають які емоції? Розчарування. Тому що влада не хоче і супротивиться волі тих сторони воюючої, яка в силах зупинити ту агресію, не виконуючи волі народу. Я не знаю, тому що я чув, що рейтинг Порошенка впав на половину. Був 50 з вишками, тепер 25-26%. Це щось про щось говорить. Якусь діяльність або бездіяльність влади. От і все, що хочу сказати. Якщо дивитися дані факти, що подає ЗМІ, можна подумати, що ну більш-менш ситуація стабільна, але, скажімо, ситуацію ми стикаємося трошки з інших джерел, тому що забезпечили не одного бійця, маємо дуже багато знайомих, і наші друзі там знайомі воюють зараз на сході. І ну, по цій інформації ми володіємо інформацією, що твориться в загальному. І, скажімо, якщо дивитися засоби масової інформації, так, то в нас в країні зараз так більш-менш нормально. Так, ведуться якісь там обстріли час від часу, хтось там гине, ми там цей. Але в загальному ніхто не визнає до сих пір, не говорить людям, що йде повна війна. Ось такі цікаві, дуже цікаві думки людей. Будь ласка, пане Юрію, ви хотіли відкоментувати? Ну, ми повертаємося знову ж до коло, що ми говорили на початку. В дійсності, зараз нам вдалося, запрацювала система військової подачі інформації в РНБО, міністерства і журналісти. Хто має більше знань, хто менше, включилися в своїх виданнях, засобах масової інформації, тому подібне. Окрім того, підключилися блогери і інші. Але суть в тому, що зараз це вже потрібно вибудовувати в загальну піраміду боротьби, інформаційної боротьби. Все ж таки була єдина система бачення. Ну... Так, але вона не потрібно її будувати. У нас демократичне суспільство, і українці завжди, навіть в середньовіччі, гетьмана обирали, полковники обирали, сотники обирали. Тобто була конкуренція, плюралізм мов. Йдеться про єдину систему бачення боротьби з інформаційним агресором. Бо і те, що в цьому контексті мої слова, що потрібен альтернативний, незалежний варіант отримання інформації. Тобто цивільні журналісти, які найбільш підготовлені, повинні бувати в зоні АТО, працювати з воєнною інформацією за межами АТО, фронту мається на увазі. І тоді в нас ми будемо підставляти плече своїм колегам, які зараз працюють в інформаційних центрах певних державних структур. І тоді в нас оця контрпропагандивна боротьба проти російської інформаційної дії на наше населення, на військовослужбовців, на сім'ї військовослужбовців, ми будемо давати адекватну відповідь. В результаті цього в нас інформаційне поле вирівнюється. Тому що так, ті солдати, які перебувають, вони не бачать повністю загальної картини, і волонтери, спілкуючись з ними, бачать, але не потрібні варіанти замовчування, які є з другого боку, з державних засобів масової інформації. Тобто, фактично, в логістиці і подачі інформації ми зробили певні поступки, але в способах ведення боротьби, звичайно, це військова теорія, і наші старші офіцери, тобто генеральських чинів, полковників старших варіантів, тобто серед них є теж талановиті люди, але наша військова система працює ще по старинці. Тобто оглядається на війну в Афганістані, на миротворчі місії в Іраку, в Югославії, а ще в гірших варіантах на Другу світову війну. Це вже як я військовий історик можу говорити, бо я спілкуюся із офіцерами Збройних сил України, добровольчих батальйонів. І, звичайно, що мої знання мені дозволяють задати тактичні питання. Не тільки забезпечення, що у вас є, чи тушонку привезти, чи теплі речі і тому подібне. Я можу спитати, як де бойове злагодження, як ти дієш, коли ти підходиш до міста, сусід справа, сусід зліва, як ти робиш відлікаловку, танки на центральній дорозі. Він говорить, мені з штабу говорить атакувати впряму, але я тільки залишаю танк. А тут зразу ж посилаю сержанта наліво, він сконтактовується з такими ж самими підрозділами, тобто йде по горизонталі. В штабах є толкові офіцери, які це все розуміють, але от контроль об'єктивний повинен бути. Тоді ми, скоріше, нашу дійсності, у нас горнилі цієї війни, народжується справжня наша українська армія. Але, в принципі, українці так побудовані, що козацтво, воно вибудовувало гетьманів.
воно вибудовувало полковників, і тоді воно ставало таким, яким воно було. Що фактично Польща в 1621 році під Хотином без козаків не справилася. Якби не був гетьман Сагайдачний, то гетьман Хоткевич коронний не справився без турецької навали. Тобто ми будували цю армію впродовж віків завжди. Допомагали. Тому і зараз так само нашим колегам, які при погонах, їм треба підставити плече. В волонтерському русі, в логістиці ми вже підставили плече. Тепер треба розумна, конструктивна критика, як воювати, як готувати резерви. Звичайно, що це є науковці в наукових інститутах, але контроль засобів масової інформації, навіть цивільних. Але хто найбільше підготовлений, має бути за цим. Тобто критика, я вважаю, повинна бути, але не переступати межі, які дозволені під час ведення війни. Дякую. Ще одна така дуже важлива думка, вона була в кількох респондентів, це те, що засоби масової інформації, мене цікавить ваша думка. Так подавали інформацію, що людей склалося враження, що і війна там, волонтери працюють, все нормально, і результат цього – те, що волонтери на сьогодні фіксують набагато меншу активність людей в допомозі бійцям АТО, тобто менше коштів, менше теплого одягу і так далі. От, ну, а це ми ж говоримо про національну безпеку. Ми розуміємо, що волонтери можуть завести тоді, коли люди прийдуть і дадуть. А це вже певна загроза. Тобто, ну, тут своєрідні такі ножиці, так? Можна це говорити, можна збурити і паніку посіяти в суспільстві, але виходить, що не можна заспокоювати. Ну, розумієте, не можна, в даному випадку не можна, скажімо, звинуватити засоби масової інформації в якомусь навмисному заспокоюванні людей. Так сталося. Ну, просто молодці, мені дуже приємно, що, скажімо, все, що відбувалося, показували засоби масової інформації. Там, ну, більшість того, що як волонтери приїжджали, що вони робили. Заспокоюватися в даному випадку не можна, тому що Збройні сили – це такий живий організм, який зараз ми поповнюємося. Збройні сили у нас були, от, скажімо, Тернопіль відчув, як була знищена артилерійська бригада. Зараз вона Тернопіль був проти. Так, і в більшість регіонів. Тепер це відновлюється тут, в Тернополі. Але звідкись потрібно взяти, знову ж таки, ресурси на те, щоб відновити і цю бригаду. І розумієте, що зараз такий процес іде по всій Україні. Тобто відновлюються ці частини. Доки одні частини ведуть війну там, у нас відновлюється те, що було знищено засланими людьми, які були нам насаджені вищий керівний склад держави. От. Тому я вважаю, що просто треба людям трошки, люди, ну, чуть-чуть, не знаю, чи адекватніше сприйняти про те, що було, про те, що є. Одразу те, що сказав пан Ігор, вже будемо завершувати нашу розмову, але от своєрідна вибудова, от, єдиної позиції всіх ЗМІ щодо боротьби з ворогом. Інформаційна вибудова проти інформаційної війни. От як ваше бачення, як це можна зробити і ваші поради для засобів масової інформації? В даній ситуації, наприклад, ми не можемо протидіяти тій боротьбі в повній мірі, так, як би хотілося б нам. Тобто ми не можемо закидати ті інформаційні закиди в протилежний бік, як вони роблять нам. Тому що ми не ведемо з ними війну офіційно. Тобто ми знаємо, що вона йде, ця війна, але це її ніхто не визнає. Тобто, ну, така ситуація у нас склалася. Але протидіяти тут на місці ми все одно будемо програвати, тому що йдуть дуже серйозні вкиди тієї інформації. І вибудовувати засоби масової інформації свою роботу мають так, що журналісти, які працюють репортерами, вони це нижча ланка журналістики. Все одно є якісь редактори, є якісь режисери, які будують програми, і вибудовують якусь лінію свого засобу масової інформації. І я думаю, що їм потрібно більш серйозно вивчити питання, що можна подавати в такій ситуації, що не можна подавати в такій ситуації. Вони мають мати свою, як то кажуть, самоцензуру, тобто вони мають розуміти... Редакційну політику, так? Так, редакційну політику. Але в них, я, наприклад, спостерігаю таке, що в багатьох засобах масової інформації редакційна політика тільки це тільки стосується гонитви за сенсацією. І в будь-якому маленькому інформації, яка навіть якщо її не розбурхувати, вона ніякого користі і взагалі ніякого впливу не буде мати. А якщо її розбурхати, воно буде, як то кажуть, вброс на вентилятор. Все полетіло, і всі схопилися, починається паніка. І якраз от ці тонкощі зараз от почали використовувати наші опоненти по боротьбі.
І вони це дуже чітко розуміють, у них чітко прописані всі ці програми, і вони цим користуються. Тобто, якщо вже наші засоби масової інформації вже трошки почали якусь протидію робити, вони вже десь фільтрують якусь свою інформацію, і, але вони там теж не сидять, склавши руки. Вони це вивчають і вкидають вже таку інформацію, яку вже не можна профільтрувати. В моєму розумінні, коли буде взаємозв'язок, громада, влада, мас-медіа, миттєве поточення інформації – офіційних органах влади, офіцерів медіаструктур будь-якого відомства, військового, чи міліцейського, чи прикордонників, коли будуть працювати як священик на проповіді недільній, він же також і сварить людей, коли вони щось неправильно роблять, і направляє їх. Коли такий напрямок буде створений, тоді буде позитивний результат, і нам ніякі не страшні жодні їхні фейки. Я дуже вам дякую за участь у програмі. Вам дякую за те, що нас дивилися. Бувайте здорові!